Так, дві головних основи, два основних фактори, які впливають на наші з вами результати. І основною сферою досліджень професора є саме метаболічні зміни в транзитний період. Тому саме більш цікавих речей такого характеру під такою темою ми почуємо сьогодні. Я передаю слово Юрію, він буде сьогодні модерувати і перекладати спіч нашого професора. Лише нагадаю, що, будь ласка, не соромтеся і додавайте свої питання у чат, і ми потім їх задамо вже в кінці нашого вебінару, і сподіваюся, на це в нас буде час. Якщо ні, то ми попросимо професора відповісти потім на ці питання вже в онлайн-режимі, тобто перешлемо вам їх. Я бажаю вам сьогодні знайти для себе ключові речі і цікаву інформацію, тому що 1,5-2 години – це теж наш дуже важливий час. Будь ласка, Юрій. Так, дякую, Оля. Також я всіх закликаю підписатися на наш YouTube канал. На цьому каналі ви можете знайти відео усіх попередніх вебінарів, а також туди буде завантажено і це відео. Як кажуть ютубери, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Посилання на наш канал я відправив у чаті. Отже, можемо починати. Robert, Olga already made an introduction about you for our audience, and we can start. The floor is yours. Well, thank you very much. Thank you for the invitation. I appreciate an opportunity to share some information, and I hope you find the information useful in either your farm with your cows or in the education process. Доброго дня, я дякую вам, дякую за запрошення, дякую за можливість поділитися якоюсь інформацією, яка, надіюсь, буде для вас корисною, буде корисною для корів на ваших господарствах і для ваших господарств, а також буде корисна вам у вашому навчальному процесі. So what I'd like to do today with you is talk about the disease ketosis and how through nutrition we may be able to modify the ketosis problems on your farm. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про таке захворювання на кетоз, і як через годівлю ми можемо модифікувати це захворювання або керувати цим захворюванням на вашому господарстві. So we'll go about this by first giving you some definition. Now, I'm sure you know what ketosis is, but this is going to be more understanding the key factors. Отже, я хотів би почати саме з визначення кетозу. Я впевнений, що ви всі знаєте, що таке кетоз, але в цьому випадку я хотів би більш глибоко вказати на певні ключові фактори. And then we'll go into some specific nutritional factors that can impact ketosis. А також ми далі пройдемось по певним специфічним годівельним факторам, які можуть впливати на прояв кетозу. And then finally, we'll talk a little bit about some supplements that may be useful in helping to mitigate or reduce ketosis on the farm. Також поговоримо про кормові добавки, які можуть бути корисними, які можуть допомогти управляти кетозом або допомогти профілактувати його. And then finally, we'll try and summarize all of these things to give you some take-home practical recommendations for feeding management. І в кінці ми підведемо підсумки, зробимо висновки, щоб ви могли взяти якісь ключові фактори, рекомендації для використання безпосередньо вже на своєму господарстві. So what is ketosis? Отже, що таке кетоз? It is a metabolic state where these unique metabolic compounds called ketone bodies can be detected. Отже, це метаболічний стан, коли специфічні речовини можуть, які є свідченням кетозу, можуть бути виявлені у крові, або це кетонові тіла. But the question is, do ketone bodies suggest disease all the time? Але чи означає, чи завжди свідчить ці наявність кетонових
тіл, що це кетоз. And is it just the presence of ketone bodies that brings about this disease? І загалом проблема кетозу пов'язана тільки з наявністю цих кетонових тіл чи ні? So, as a veterinarian, we define ketosis as a metabolic disease where we can detect high concentrations of ketone bodies and the animal performance or health is being compromised. Як ветлікарі, ми визначаємо кетоз як метаболічне захворювання, коли кетонові тіла виявляються у високих концентраціях, а продуктивність або здоров'я тварин погіршується. But there still remains concern that is the high ketone concentration in blood causing the disease, or is it a consequence of the disease? Але до цього часу є певні сумніви, чи високі концентрації кетонових тіл є причиною хвороби, чи це є наслідком хвороби. So if we look at the metabolism, we know that there's a unique interaction between mobilization of body fat and availability of carbohydrate that seems to be the underlying issue in ketosis. І якщо подивитися на ситуацію, то ми знаємо про чіткий зв'язок між мобілізацією жиру організму та наявністю, доступністю вуглеводів, що і може бути відправною точкою кетозу. So we can also see the disease or high ketone bodies in two different scenarios. One where we call dietary or alimentary ketosis. Отже, загалом ми в ці кетотичні стани можемо бачити у двох сценаріях. Перший – це харчовий або аліментарний кетоз. This comes from consuming highly ketogenic feed like poorly ensiled grass silage or alfalfa silage. Наприклад, це може бути причиною може бути споживання висококетогенних кормів, таких як погано засилосованих трав'яних силосів та люцернових силосів. And so what happens here is we have a clostridial fermentation of the feed that produces the compound butyrate rather than lactic acid. Також це може бути наслідком клостридіальної ферментації в таких кормах, коли виділяється масляна кислота замість молочної. And then, of course, butyrate is converted to a ketone body in the rumen itself. І ця масляна кислота перетворюється у кетонові тіла у рубці корови. We can also see a disease process we call underfeeding or starvation ketosis. Також ми можемо бачити кетоз внаслідок недостатньої годівлі або внаслідок голодування, так званого. And this comes from either limit feeding or lack of feed availability that induces a ketotic state from fat mobilization, but refeeding can readily correct this. Це причиною може бути нестача корму або недоступність цього корму, але ми можемо це, що спричиняє кетотичний стан, але ми легко можемо його прибрати за рахунок того, що ми починаємо корову годувати і надаємо їй доступ до цього корму. Another potential cause of underfeeding ketosis is a secondary process where some other disease aspect, say hypocalcemia, reduces intake, and then that can bring about ketosis. Також вторинний кетоз може виникати через якісь інші захворювання, які призводять до цього кетотичного стану, які призводять до зменшення споживання сухої речовини, наприклад, як гіпокальцемія. So what I tried to establish here is there's different pathways that can lead to a situation of high ketone bodies. And it'll be important for us to understand what is the underlying problem to correct.
І що я намагаюся цим пояснити? Я намагаюся пояснити, що можуть бути різні шляхи і різні причини, чому у нас виникає хвороба, і нам потрібно знайти саме відправну точку, чому саме підвищився рівень кетонових тіл, і з чим нам потрібно боротися, щоб усунути хворобу. So now I want to define the two states of the metabolic disease ketosis. Отже, тут я хотів би виділити дві форми метаболічного захворювання кетоз. We talk about clinical ketosis, and this is a disease state where we can see obvious changes in the animal, like this animal pictured: depressed appetite, reduced milk yield. Отже, це клінічний кетоз, коли ми можемо чітко бачити ознаки цієї хвороби. Це, як ви бачите, наприклад, на цій фотографії, це знижений апетит, візуально видиме або помітне зниження надоїв. We may see rapid body condition and weight loss and early lactation, decreased rumination number, rumen fill. Також ми можемо бачити в новотільному періоді швидке зниження вгодованості та маси тіла, зниження жуйки чи румінації, а також наповненості рубця. And then in more severe cases, we may see neurologic signs like pica, which is abnormal eating behaviors and aggressive behaviors. У більш глибоких станах або серйозних і яскраво виражених станах кетозу ми можемо ще як наслідок бачити неврологічні ознаки, такі як нехарчова поведінка, тобто гризіння нехарчових якихось предметів, труб, а також агресивна поведінка. We can confirm this diagnosis by doing blood analysis and finding highly elevated beta-hydroxybutyrate concentration. Ми можемо визначити цей стан за рахунок аналізу, якщо бета-гідроксибутирати будуть на досить високому рівні. Elevated non-esterified fatty acids indicating high levels of fat mobilization. Також це підвищені рівні неестерифікованих жирних кислот, які будуть нам вказувати на мобілізацію жиру тіла. And most oftenly we see hypoglycemia, but that's not always an absolute finding. Також часто ми можемо бачити гіпоглікемію, але це не завжди, не в усіх випадках дійсно є. Now, the newest research would suggest that the ketone bodies themselves are not causing these problems, but they're a consequence of the underlying metabolic changes. Отже, сучасні дослідження говорять про те, що саме кетонові тіла не є причиною захворювання, а є вже наслідками зміни цих метаболічних процесів в організмі. And so there's a lot of research going on here in the US and elsewhere looking at inflammatory mediators. In other words, activation of the immune response and the inflammatory response may be the trigger that causes the disease problems and not the increase in beta-hydroxybutyrate. І багато досліджень США сучасних, і не тільки в США, говорять про те, що медіатори запалення, які стимулюють або активатори імунної відповіді чи протизапальної відповіді, є саме запускним механізмом хвороби, а не кетонові тіла. Now, in contrast to clinical ketosis, we've now started to recognize another form, which we have defined as subclinical ketosis. Також ми визначаємо ще одну форму кетозу – субклінічний кетоз. Now, these animals typically do not show the clinical signs that we described for clinical ketosis. Зазвичай ці корови, які мають субклінічний кетоз, вони не мають ніяких видимих ознак кетозу порівняно з клінічним кетозом.
And these cows are identified only by measuring blood beta-hydroxybutyrate or milk beta-hydroxybutyrate and being above some threshold, which varies amongst the different researchers. І субклінічний кетоз визначається за рахунок визначення концентрації бета-гідроксибутирату чи то в крові, чи то в молоці. І межа, за якою визначається цей субклінічний кетоз, у різних дослідників відрізняється. So why are we concerned then if it's just elevation of beta-hydroxybutyrate? Чому ми цього боїмося, якщо це просто підвищення рівня бета-гідроксибутирату? Looking at records, production records, and health and reproductive records of these affected animals, these cows have reduced performance, reduced milk production, reduced reproduction compared to animals that don't have these this elevated concentration of BHB. Тому що якщо ми проаналізуємо дані цих корів, ми побачимо, що корови, які мали субклінічний кетоз, вони мають менші надої, тобто меншу продуктивність, гіршу відтворну здатність, загалом здоров'я порівняно з коровами, які не мають підвищеного рівня бета-гідроксибутирату. Now let me show you some data that we collected in fresh dairy cows. Отже, хочу поділитися з вами певними даними, які ми зібрали, аналізуючи новотільних корів. If we take a look at this chart, we can see what I'm showing here is a concentration of BHB in the blood starting at just below 1 millimole per liter and going up to 1.9 millimoles. This would be starting to approach, none of these would be considered clinical ketosis based on the BHB. Отже, тут ви бачите в першій колоночці, там де підписано критерій, показники бета-гідроксибутирату від 0,96, тобто майже одиниці, до 1,92. Тобто, це не є клінічним кетозом. And so what you're seeing here is odds ratio. In other words, the risk if the cow has a beta-hydroxybutyrate concentration in the first 3 weeks of after calving of this value, they're 2.8 times more likely to have a disease, any disease, in that postpartum period compared to cows with lower concentrations. І от друга колоночка, яка підписана ОР, це ймовірність виникнення захворювань. І от якраз корови, які мають рівень бета-гідроксибутирату більше 0,96 мілімоль на літр, в 2,8 рази більше мають ймовірність захворіти на ту чи іншу хворобу після отелення в новотільний період. And what you see in this chart is the odds ratio increases as the concentration of beta-hydroxybutyrate increases. І ви бачите, що ця ймовірність збільшується зі збільшенням рівня бета-гідроксибутирату. Now, this is not a direct cause and effect. This is an association. What I'm suggesting is these increasing beta-hydroxybutyrate concentrations are a consequence of something else going wrong and causing the cow to have problems. І це не говорить про прямий вплив, а це говорить вже про наслідки, тому що цей підвищений рівень бета-гідроксибутирату говорить про те, що щось в організмі, в метаболізмі відбувається не так. And so essentially now we're in a situation where we're defining a disease solely on a concentration. And if they're below a concentration, we call them healthy. If they're above a certain concentration, they're sick. And now we're talking about subclinical hypocalcemia. І на даний момент ми визначаємо як тих, які мають менший рівень бета-гідроксибутирату, ніж певна наша межа, яку ми визначили. Це здорові тварини, від певної межі і вище – це клінічно хворі тварини, і на межі від здорових до цієї межі, де ми визначаємо як клінічні, це субклінічні прояви хвороби. So let me reinforce this concept. Let's look at these data.
what I've done is I separated the blood samples from 120 cows that we collected in the first 3 weeks post-calving. Отже, також хочу вас продовжити ідею, озвучену у попередньому слайді. На цьому слайді я покажу вам дані показників крові, які ми відбирали у 120 корів, і я їх розділив на такі категорії. Now, we did metabolic profiles on these cows, and we kept records on whether or not they had some kind of disease process. And so you can see I've separated the cows into healthy, meaning they had no disease postpartum, or sick, where they had one or more diseases. І ми визначили, провели аналіз крові на певні метаболіти, які ви бачите з лівої сторони таблички, і ми розділили цих корів, показники цих корів на здорових і хворих, тобто здорових, в яких не було ніяких проблем зі здоров'ям і не виявлено ніяких захворювань, і на хворих, ті, які мали певні хвороби. So I divided the BHB into 3 categories: less than 1.4 millimoles, which was the original threshold for subclinical ketosis. Отже, я розділив на такі категорії по вмісту бета-гідрокси бутерату менше, ніж 1,4 мілімоль на літр, який оригінальний був. And what we see in this data, the BHB, of course, is not different between the 2 groups. Their albumin concentrations were not different. They actually had, the sick cows actually had slightly higher glucose concentrations, and but probably the more important thing is they had higher non-esterified fatty acids. In other words, they were mobilizing body fat and in a negative energy balance. Отже, ви можете побачити, що по рівню бета-гідроксибутерату, по рівню альбумінів різниці не було. Було незначне підвищення рівня глюкози в крові хворих корів, але те, що найбільш видимо, що було збільшення кількості неестерифікованих жирних кислот, що свідчить про мобілізацію жиру і про те, що ці тварини перебували в негативному енергетичному балансі, або в більшому негативному енергетичному балансі. Now let's look at the cows that would fit into the subclinical ketosis category, where their blood BHBs were between 1.4 and less than 2.6 millimoles. І давайте подивимось на корів, яких ми віднесли до категорії, які мали субклінічний кетоз і мали рівень бета-гідроксибутерату в крові від 1,4 до 2,6 мілімоль на літр. And what do we see? We see a slightly higher beta hydroxybutyrate. In other words, more cows that were sick had slightly higher BHBs. Отже, ми побачили, що серед хворі корови мали вищий рівень бета-гідроксибутерату. We see higher albumin concentration. In healthy cows. In healthy cows, sorry. У здорових корів був вищий рівень альбумінів. As well as higher blood glucose and higher cholesterol in the healthy cows. Також у здорових корів був вищий рівень глюкози та холестеролу. So we're able to maintain better glucose homeostasis, and cholesterol is a marker for fat mobilization from the liver or intake. І, отже, ми могли підтримати, ці здорові корови краще підтримували гомеостаз глюкози, а також рівень холестеролу вказує на обмін жиру, чи то на його мобілізацію, чи на його надходження з кормами. And then we see the much higher non-esterified fatty acid in the sick cows. І також ми бачимо значно вищий рівень неестерифікованих жирних кислот у хворих корів. So this is starting to tell us that there's some underlying metabolic changes and not just beta hydroxybutyrate that are responsible for the underlying performance and health issues in the cow.
Отже, це нам вказує на те, що є інші причини або першопричини захворювання, яке виникає, і це не бета-гідроксибутират. Now let's go to very high blood glucose or blood BHB concentrations, where by definition, all of these cows would be considered ketotic. However, there was a group of cows that were still healthy with very high BHBs. Отже, давайте перейдемо до групи клінічного кетозу з високим рівнем бета-гідроксибутирату понад 2,6. І, грубо кажучи, ці всі корови мали б бути хворі, але ми все одно виявили групу корів, які не мали ніяких хвороб. And what we notice is those cows that are showing clinical signs have much lower albumin concentrations, much lower cholesterol concentration, and much higher non-esterified fatty acid. І ще ми побачили, що корови, які мали клінічні ознаки захворювання, вони мали значно нижчий рівень альбумінів у крові, значно нижчий рівень холестеролу і значно вищий рівень неестрофікованих жирних кислот. So this is telling us that BHB or ketones alone are not the problem. It's the underlying metabolism supporting this. And so protein nutrition, fat mobilization, liver function, and or intake are critical nutritional factors. І про що нам це говорить? Що рівень бета-гідроксибутирату чи бета-гідроксибутирату кетонові тіла не є визначними в цьому. Є попередні причини, які спускають хворобу, і в цьому випадку протеїнова годівля, мобілізація жиру мають ключове значення. So what nutritional issues can impact the presence of ketosis in a herd? Отже, які годівельні фактори можуть вплинути на наявність кетозу в стаді? So if we think about the risk factors for ketosis, this is documented in the literature, things that cows present that increase their risk for having ketosis. Отже, які фактори ризику розвитку кетозу? Тобто це ті фактори, які засвідчені в багатьох дослідженнях і в літературі, які мають вищий ризик розвитку кетозу. So increasing parity of the cow, the age of the cow, and this is probably just due to older cows producing more milk. Отже, це вік корови, тобто номер тільності, чи номер лактації. Чим старша корова, тим ризик більший, і причина більш за все в тому, що старші корови дають більше молока. The greatest risk is higher body condition score. Найбільший ризик – це підвищена вгодованість. And this leads to greater mobilization of body fat, fatty infiltration of the liver, and decreased dry matter intake. Тому що це призводить до більшої мобілізації запасів жиру, до жирової інфільтрації печінки і до зниження споживання сухої речовини. Season of calving is also a risk factor, with spring and summer calvings being at greater risk. Сезон телення також має значення, тому що тварини, які теляться весною та влітку, мають вищий ризик розвитку кетозу. And this is probably, again, due to greater milk production seen in cows calving in spring and summer. Could you please repeat, Robert? The seasonal effect on ketosis with spring and summer calving is probably due to the higher milk production associated with cows that calve during those periods compared to the winter. Також причина також може бути у високій продуктивності, якщо ми говоримо про сезонне телення, тому що корови, які теляться саме влітку і весною, вони мають вищу продуктивність, і це теж пов'язано так, аніж узимку. Так, дякую. Вважається. Щось я підвис, дякую. And then the longer dry periods and the length of the previous lactation are also risk factors. And again, this is probably due to a greater risk
of cows getting fat in those periods. Також тривалість сухостійного періоду, а також тривалість попередньої лактації. Знову ж таки, це пов'язано з ризиком того, що чим довший період сухостою, чим більш подовжена лактація, тим вищу вгодованість корови мають, тому що мають більше часу для того, щоб зажиріти. So if we think about the interactions of the postpartum diseases that are common amongst our cows, our new theory is that hypocalcemia plays into this immune suppression, but hypocalcemia also reduces dry matter intake and can lead to other problems. Отже, якщо говорити про зв'язок між хворобами, які виникає в післяотельний період, то можна говорити про те, що спричиняє проблеми гіпокальцемія, тому що вона впливає і на процес пригнічення імунітету, а також і на зниження споживання сухої речовини. І як наслідок виникають ще інші захворювання. And we see that all of these diseases follow the red lines, feed into decreasing dry matter intake around the time of calving, which leads to negative energy, negative protein balance, increasing non-esterified fatty acids, and then that leads us ultimately to the disease ketosis. І ми бачимо, що всі ці хвороби, які поєднані червоною стрілочкою, вони призводять до зниження споживання сухої речовини. Як результат виникає негативний енергетичний чи протеїновий баланс, і як наслідок виникає кетоз чи синдром жирної печінки. So there's been a number of studies that have looked at feeding behaviors of cows around the time of calving. Проведено велика кількість досліджень, які спостерігали за споживанням, за поведінкою тварин, як вони споживають корм до та після отелення, в період навколо отелення. And what we can see here is cows that remain healthy have higher dry matter intake around this time, more visits to the feed bunk, and more time spent eating compared to cows that go on to have ketosis. І на що ці дослідження вказують? Що корови, які в результаті після отелення були здоровими, вони мали перед отеленням вище середнє споживання сухої речовини, вони більше разів підходили до годівниці, і вони більше часу споживали корм. And so I showed this is some data from a couple of our feeding trials here at Penn State. Отже, це також свіжі дослідження стосовно споживання сухої речовини за 10 днів, тобто 5 днів до 5 днів після отелення. And we're looking at kilograms per day of dry matter intake over time. I'm sorry, 10 тижнів, а не днів, вибачте. And the red line here represents cows that went on to have ketosis in the postpartum period, and the blue line are cows that were healthy. Отже, ми бачимо на цьому графіку рівень споживання сухої речовини кілограм на добу, і червоною лінією у нас позначені тварини, в яких був кетоз після отелення, з синьою лінією позначені корови, які були здорові. And we do see, similar to the previous slide, that there is this greater decline in dry matter intake in the last 2 weeks prior to calving in cows that go on to have ketosis. І аналогічно тим даним, що ми бачили на попередньому слайді, корови, які в останні 2 тижні перед отеленням різко знижували споживання сухої речовини, в результаті мали кетоз. And we see in the Yes. And we see in the postpartum, first 5 weeks postpartum, a very dramatic difference in dry matter intake between healthy cows and the ketotic cows. І ми бачимо просто величезну різницю по споживанню сухої речовини в перші 5 тижнів після отелення між здоровими коровами та коровами, в яких був кетоз. This yellow shaded area represents the difference
in loss of dry matter intake, which was 228 kilograms in the first 5 weeks postpartum. І от ця різниця, яка виділена жовтим на цьому графіку, вказує на різницю по споживанню, і різниця склала за 5 тижнів 228 кілограм. This loss of dry matter intake could account for almost a full body condition score over these 5 weeks, or a loss of 470 kilograms of milk production. І якщо перерахувати на раціон, скільки це коштувало, то це майже цілий бал вгодованості або 470 кілограмів молока. And so the key question here is why the drop in dry matter intake prepartum that brings about the disease. І питання, чому зниження споживання сухої речовини перед отеленням нам викликає в нас захворювання після отелення. So some nutritional factors that can contribute to declines in dry matter intake include the fiber content of the prepartum diet. Годівельні фактори, які можуть вплинути на зниження споживання сухої речовини перед отеленням, це може бути, наприклад, рівень клітковини в раціоні, який згодовують в пізньому сухостої. So this first graphic on the left is showing the expected dry matter intake of dry cows over an 8-week dry period, and based on the neutral detergent fiber concentration of the diet. Отже, ми бачимо, чорна лінія на лівому графіку із квадратиками вказує нам на очікуване споживання сухої речовини за даними НРС 2001. Червона лінія вказує на споживання при рівні клітковини, а в даному випадку використовувалось саме НДК 30% сухій речовині раціону. So we can see that the intake as a percent of body weight for a diet with 30% neutral detergent fiber is about 2%, whereas if it's 50% NDF, we're down to about 1.8 or less percent of body weight. І ми бачимо, що споживання сухої речовини у відсотках до маси тіла при рівні НДК в раціоні 30% була близько 2%, на рівні 2% і знижувалася до 1,8 чи навіть нижче, коли цей рівень НДК підвищували до 50%. So fiber content of the diet is one factor that can impact intake that then could lead to problems. Отже, рівень клітковини в раціоні – це може бути одним з факторів, який буде спричиняти зниження споживання сухої речовини в пізньому сухостої, який буде нам давати ризики після отелення. Then body fat, body condition, fatter cows have a more rapid drop in dry matter intake prepartum. Також жирні або надмірно годовані корови мають набагато різкіше зниження споживання сухої речовини або більше зниження споживання сухої речовини порівняно з худими чи повірно вгодованими коровами. Now, there's been a lot of work, a lot of research in the US looking at energy content of the prepartum diet and its impact on postpartum health. І в США проведена велика кількість досліджень саме на щодо вмісту енергії у раціоні пізнього сухостою і впливу його на здоров'я корів після отелення. And so what the original research by Dr. Jim Drakely's group showed is the energy content of the far-off dry cow diet plays a more important role on postpartum performance than the close-up diet. Could you please repeat again? Sorry. So the original research from Dr. Drakely at the University of Illinois has shown that the energy content of what we call the far-off dry cow diet, so this is the cow that's still more than a month away from calving, that energy content is more important in controlling health postpartum
than the energy content in the very close-up diet prior to calving. Thank you. I'm sorry. Згідно результатів дослідження доктора Дана та його колег, вміст енергії в раціоні корів раннього сухостою має набагато більший вплив на здоров'я корів після отелення, ніж вміст енергії в раціоні пізнього сухостою. And so a number of studies, more than just the Dan study here, fed lower or higher concentrations of energy in the far-off diet, and then lower high in the close-up diet. And what they found was the overfed far-off cows had lower dry matter intake, greater negative energy balance, and then consequently higher non-esterified fatty acids and beta-hydroxybutyrate, risk factors for ketosis. Отже, дослідження полягало в тому, що коровам згодовували або неповну норму, неповну потребу енергії в ранньому сухостої, або надмірну кількість енергії понад норму в ранньому сухостої. В раціоні пізнього сухостою також відрізнялося, тобто це було або 135% від потреби, або 80% від потреби. І як результат, корови, яким давали набагато більше енергії, чим їм треба в ранньому сухостої, вони мали гірше споживання сухої речовини, згідно розрахунків, мали негативний енергетичний баланс, і потім мали вищий рівень неестерифікованих жирних кислот та бета-гідроксибутирату. And so this is another similar study feeding high energy or low energy during different periods of the dry period. Ще одне дослідження, яке вивчало вплив раціонів з різною кількістю енергії протягом сухостійного періоду. We see that the high energy fed throughout the dry period resulted in greater body condition score, which is a risk factor for ketosis, and lost more body condition score in the postpartum period. Група, якій згодовували раціон з високим вмістом енергії протягом всього сухостійного періоду, мали більшу вгодованість за весь сухостійний період, і як результат, після того, як вони розстелилися, вони мали набагато більшу втрату вгодованості порівняно з іншими коровами. Cows that were fed the controlled energy diet throughout the dry period had lower NEFA, beta-hydroxybutyrate, and lower liver fat content. Корови, які отримували помірно енергетичний раціон протягом всього сухостійного періоду, вони мали нижчий рівень неестерифікованих жирних кислот, бета-гідроксибутирату та вмісту жиру в печінці після отелення порівняно з коровами, які їли високоенергетичний раціон протягом всього періоду. And so we see here these higher values of total lipid in the liver and triglyceride in the liver being much higher, especially in the early postpartum period for those cows that were fed the high energy diet throughout the dry period. І ми бачимо на цих графіках, що рівень, загальна кількість ліпідів у печінці і кількість тригліцеридів у печінці, особливо на 10-й день після отелення, був значно вищий у корів, яким згодовували високоенергетичний раціон, порівняно з тими, яким згодовували раціон з помірною кількістю енергії. The low energy fed cows had the lowest liver fat over this time, and the cows that were fed the low energy followed by a high energy, a two-group system, were intermediate and showed similar health performance to the low energy diets. І ще була група, яким згодовували помірну кількість, раціон з помірною кількістю енергії у ранньому сухостої і з високою кількістю енергії у пізньому сухостої. Це штрихова лінія, ви бачите, посередині вони були ближче до корів, яким згодовували помірно енергетичний раціон, і по здоров'ю після отелення вони також були ближче до цієї групи. Але їхні показники все одно було вище, ніж в тих корів, яким згодовували раціони з невисоким рівнем енергії протягом усього періоду сухостою. And so just summarizing here,
the prepartum energy content of the dry cow diet is very important. Overfeeding leads to higher non-esterified fatty acids, ultimately higher beta-hydroxybutyrate, and there may even be issues with insulin regulation, all putting that cow at metabolic risk for ketosis. Отже, щоб узагальнити, можна сказати, що кількість енергії у сухостійному раціоні, особливо раціоні пізнього сухостою, має дуже важливе значення, тому що надмірна кількість енергії може спричиняти підвищення рівня неестерифікованих жирних кислот, підвищення рівня бета-гідроксибутирату, також може бути реакція на зниження інсулінорезистентності, і як результат ці корови матимуть передумови метаболічні для розвитку кетозу. Now, another study, we've talked now about fiber and energy in the dry cow diet. Another study has looked at the protein aspect. Отже, ми згадували про клітковину та енергію як годівельні фактори, що можуть бути причиною розвитку кетозу. В випадку цього дослідження ми поговоримо про білок. This Dutch study, where cows were out on high quality pasture, showed even when cows were fed good levels of protein, they started to mobilize body protein prior to calving. Це голландське дослідження говорить про те, що навіть якщо корови, це корови, яких мали доступ до пасовища, навіть корови, які отримують раціон з достатнім рівнем білку, можуть мобілізувати білок із власного організму перед отеленням. Cows that were unable to mobilize body protein, in other words, they were somewhat protein deficient, they had higher beta-hydroxybutyrate. And this goes back to some of the earlier data that I showed you. And I would suggest that this would indicate that these cows might have been glucose deficient. Отже, корови, які не змогли, дослідження вказує, що корови, які не змогли мобілізувати білок з власного організму, тобто в ті, більш за все, які недоотримували білку із раціону, вони мали вищий рівень бета-гідроксибутирату. І, як я показував на попередніх слайдах, тут також може мати місце нестача глюкози. In this study, the investigators saw that cows that had hyperkenemia, in other words, high blood ketones, they were mobilizing fat and protein at very high rates. Отже, і вони дослідили, що корови, які мали гіперкетонемію, тобто мали підвищення рівня бета-гідроксибутирату, ці корови мобілізували дуже багато жиру, білку. So let's look at another way on protein. This is some work that I did. What you're seeing, this graphic is showing beta-hydroxybutyrate in the blood from throughout the dry period and throughout the lactation period. Отже, це дослідження, яке проводив я. Тут на цьому слайді ви бачите рівень бета-гідроксибутиратів, і це тижні до відносного отелення, від 8-го тижня до отелення і до 14-го тижня після отелення. Notice that for the four different lines that I'm presenting, that the beta-hydroxybutyrate was consistently low, around 0.5 millimole per liter throughout the dry period. Отже, зверніть увагу, що усі ці 4 лінії, тобто це групи тварин, вони всі мали низький рівень бета-гідроксибутирату до отелення. Now, if you follow the red line, this red line starts to spike just prior to calving, and then really spikes to severe ketosis around 4 weeks into lactation, and that was cows that had a twin calving. Отже, ви бачите, червона лінія, де рівень бета-гідроксибутирату піднімався десь незадовго до отелення на досить високий рівень, а після отелення орієнтовно на 4-й тиждень на дуже високий рівень, тобто корови перебували в стані
клінічного кетозу, і це були корови, які розстелилися двійнями. We know that cows that have twins have much more metabolic problems and much more health problems. Ми побачили і знаємо, що корови, які теляться двійнями, вони мають набагато більше метаболічних розладів і загалом проблем зі здоров'ям. Now, the blue line that's here is a group of cows. These are all mature Holstein cows that were fed a controlled prepartum diet that had a moderate level of protein in the diet. Отже, синьою лінією позначили корови. До речі, тут всі корови – це старші корови Голштини. Синьою лінією позначена контрольна група, які споживали раціон з помірним рівнем протеїну. The black solid line represents the treatment group where they were fed a bypass protein source prior to calving. Чорною лінією позначені корови дослідної групи. Дослід полягав в тому, що їм згодовували раціон з високим рівнем байпас-протеїну або нерозщеплюваного в рубці протеїну. And if we follow those two lines right after calving, they elevate, but the blue line, the control cows, had much more clinical ketosis and elevation of beta hydroxybutyrate compared to the cows that were fed the higher protein diet. І якщо подивитися на ці лінії, дві порівняти контрольну групу і дослідну, то корови контрольної групи мали вищий рівень бета-гідроксибутирату в крові порівняно з коровами дослідної групи, які споживали раціони з вищим вмістом байпас-протеїну. The postpartum diets for the control and high group were identical, so there's no effect of the postpartum diet. This is a prepartum diet effect. І важливо розуміти, що раціон корів після отелення був ідентичний, тобто цей ефект, який ми отримали, це саме ефект від рівня протеїну в раціоні перед отеленням. And then this dashed dark line is from a single cow, but this is a cow that had twins and was on the bypass protein diet, and you can compare that to the red line where there was no elevation in beta hydroxybutyrate in that cow with twins. І оця одна лінія штрихова, штрихова лінія – це одна корова, яка мала двійню, але отримувала раціон з високим рівнем байпас-протеїну перед отеленням. І ви бачите, що в неї не було значного підвищення за рівнем бета-гідроксибутирату в крові. So this fits in with the previous work that I showed where those cows that had high beta hydroxybutyrate, if they maintain their blood albumin, that would suggest that they had adequate protein in their system to support the metabolic adaptations. Це перегукується з тими слайдами і дослідженнями, які я показував раніше, стосовно того, що здорові корови, які мають достатній рівень протеїну в раціоні, вони можуть підтримувати достатній рівень альбумінів у крові для того, щоб нормально відповідати на певні метаболічні виклики. So these data here are showing the daily intakes for 44 mature Holstein cows in the last 3 weeks of the gestation period, of the dry period. Отже, на цьому слайді вказано середньодобове споживання сухої речовини 44 корів в останні 3 тижні перед отеленням. And you can see that on average, these cows produce or consume 13.5 kilograms of dry matter per day. В середньому за цей період вони споживали 13,5 кг сухої речовини на добу. But the standard deviation was 3.1 kilograms. Похибка складала 3,1 кг на добу. So you see, if a cow ate 1 standard deviation below the mean, she'd eat 10.4 kilograms, and that accounts for
34% of those cows in that group. І якщо корова їла менше саме на цю похибку, то вона в результаті споживала 10,4 кілограма, а не 13,5. І таких корів було серед проаналізованих 34%. And then if they eat 2 standard deviations less, they would only be eating 7.3 kilograms, and that's another 14% of the group. І якщо ми віднімемо 2 похибки стандартних, то в результаті такі корови вже їли 7,3 кілограма. І таких корів було вже 14%. What I'm trying to point out here is if we formulate a diet to try and maintain an appropriate intake of protein, we need to account for the variation of intake because these cows will be underfed, and that, as we've seen, could be a risk factor for ketosis. І до чого я це все веду? Коли ми розраховуємо раціон, ми маємо враховувати рівень протеїну в раціоні таким чином, чи поживних речовин, для того, щоб забезпечити всіх корів, зважаючи на те, що в когось буде вище споживання сухої речовини, а в когось значно нижче споживання сухої речовини. So we have recommendations on the dry diet in terms of protein, expected intakes for heifers, mature cows in the early, far off, close-up. Отже, у нас є рекомендації щодо годівлі протеїном у сухостої, окремі для нетелів, окремі для корів і для раннього та пізнього сухостою. And then how much soluble protein should be in the diet to help allow for fiber fermentation. Скільки має бути розчинного протеїну, який має бути доступний для того, щоб підтримати ферментацію клітковини. And then the amount of rumen undegraded protein that can provide additional amino acids to the cow at a critical time. А також нерозщеплюваного в рубці протеїну або байпас протеїну, який забезпечить тварину амінокислотами в критичні моменти. And so even though the metabolizable protein requirements based on NRC equations, what we recommend is we need to go slightly higher to account for this variation in intake. І от у нас є норми по споживанню протеїну, ви бачите, по метаболічному протеїну, які засновані на нормах НРС, але з червоним видно скориговане споживання, те, що рекомендують вони, тому що ми маємо враховувати цю різницю і відхилення по споживанню сухої речовини. Тобто цей показник рівня метаболічного протеїну має бути значно вищий. And so calcium homeostasis is also a factor we need to think about in our prepartum diets relative to ketosis. Також гомеостаз кальцію – це також та річ, про яку ми маємо думати, знову ж таки, також зважаючи чи думаючи про профілактику кетозу. Hypocalcemia, subclinical or clinical, can result in greater risk for mastitis, reduced motility of the gut that can lead to decreased dry matter intake, displaced abomasum, and other disease problems. Отже, гіпокальцемія, чи то клінічна, чи то субклінічна, може бути причиною більшого ризику розвитку маститу. Через знижену моторику шлунково-кишкового тракту буде знижуватись споживання сухої речовини. Як результат можуть розвиватися зміщення сечога і загалом багато інших захворювань. So a discussion on controlling hypocalcemia is another whole seminar in itself. I'll just summarize. We have two basic approaches. We can use dietary cation anion difference, and you can see the recommendations on the left are without the anions, or on the right with anionic salts.
Отже, дискусія стосовно попередження розвитку гіпокальцемії, це чи рекомендації для попередження розвитку гіпокальцемії, це тема для цілого окремого семінару, тому я просто узагальню на одному слайді. Два підходи, які ми розглядаємо, це які базуються все одно на рівні декад, без застосування аніонних солей і з застосуванням аніонних солей. Ви бачите, виділено фіолетовим і синім. Червоним, вибачте. So, are there nutritional supplements that we can use in our diet to help maybe improve intake and or reduce the risk of ketosis? Отже, також існують кормові добавки, за рахунок яких ми можемо покращити стан наших корів чи попередити розвиток кетозу. So this graphic shows sort of a summary of key supplements that are used in the United States during this transition period, either in the close-up dry diet, which is the blue bars, the fresh cow, the immediate fresh cow diet, which is the red bars, or the high group diet, which is the green bars. Отже, на цьому слайді ви бачите кормові добавки, які застосовуються або популярні до застосування в США. Узагальнення, що найбільше застосовують: синім – це раціон пізнього сухостою, червоним – раціон новотільних корів і зеленим – раціон високопродуктивних корів. І наскільки високо, це скільки... I'm sorry, as I understand, that's as high this line, it's as more... Peak milk production. Peak milk production, you mean? Yeah, peak milk production period. Yeah. No, in the high, in the green line. In the green no. line. No, Як no, ви- I так. understand. Not green line. These different lines, Відсотка. we show percent how many farms use this. Yes, that's correct. How many supplements. farms use these things? Да. Перепитав, щоб чи правильно я точно зрозумів. Ми бачимо зліво відсотки. Це скільки господарств, чи який відсоток ферм використовує ті чи інші добавки у раціонах тієї чи іншої групки. Тобто синя – пізні сухості, червона – новотільні корови, зелена – це високопродуктивні на піку. So just to summarize here, anionic salts, as we said just before, are important to try and help maintain calcium homeostasis and dry matter intake. Отже, аніонні солі ми застосовуємо для того, щоб покращити гомеостаз кальцію та споживання сухої речовини. Choline, rumen-protected choline helps improve liver function and fat export, so we can minimize the risk on the liver. Холін застосовують для того, щоб покращити роботу печінки і знизити ймовірність мобілізації жиру, тобто для того, щоб забезпечити здоров'я печінки. And then monensin is a feed additive that can help improve feed efficiency and glucose production. Монензин, який дозволяє підвищити конверсію корму та виробництво глюкози. And this often has very beneficial effects in minimizing ketosis. І також він має дуже визначальний ефект при профілактиці кетозу. And then yeast has been used quite a bit, either live yeast or yeast extract, to help improve microbial function and dry matter intake in the cows. Дріжджі також використовують для покращення споживання корму. Це можуть бути дріжджі чи екстракт дріжджів. В будь-якому випадку їхня ціль – покращення споживання та ферментації. And then rumen-protected amino acids are now becoming more used, especially in the fresh cow diet and the high production diet, to help maintain milk fat, or milk protein content. Все більш стають популярними захищені амінокислоти в годівлі тварин, особливо новотільних корів та високопродуктивних корів, для того, щоб забезпечити високий рівень жиру та білку у молоці. So another supplement that wasn't mentioned here is an older B vitamin, niacin.
It's thought to help with reducing lipolysis in adipose tissue or fat breakdown. Отже, також ми можемо згадати серед цих добавок ніацин, який впливає на ліполіз у жировій тканині. And so the early research that was done with feeding additional niacin did show some beneficial effects of decreasing non-esterified fatty acids and beta-hydroxybutyrate and ultimately milk ketones. Отже, ранні дослідження повідомляли про те, що використання в ніацину дозволяють знизити рівень неестерифікованих жирних кислот та бета-гідроксибутирату або загалом кетонів у молоці. Some more recent data has suggested a high dose of niacin could be beneficial, but it's got to be a rumen-protected source. Більш свіже дослідження говорять, що висока доза ніацину дозволяє нам зменшити кількість неестерифікованих жирних кислот, але важливо, щоб це був захищений від рубця ніацин. And from a recommendation standpoint, the data is not extremely strong, but certainly if you have a high risk herd, heavy body condition score, animals using niacin in the dry period may be an opportunity for you. Отже, якщо говорити про рекомендації, то зважаючи не дуже міцні чи не дуже переконливі теоретичні дані чи дані досліджень, рекомендується використовуватися ніацин в тому випадку, якщо у вас в стаді дійсно значна кількість корів має ризик виникнення кетозу, і значна кількість корів знаходиться у стані, є жирними, мають надмірну вгодованість. The nutrient that's received the most attention in research recently is the provision or dietary supplementation of rumen-protected choline. Також ще одна добавка, яка може мати протикетозний ефект, це захищений від рубця холін. So choline plays a very important role in many physiologic processes in the body, but one of the most important is how it helps facilitate fat export from the liver and preventing fatty liver. Отже, холін має дуже великий функціонал в організмі тварин, але одна з його важливих функцій – це попередження ожиріння печінки, тобто виведення жиру, що важливо особливо в нашому випадку. So animals fed a choline-free diet will experience and have fatty liver disease, but the research that's been completed doesn't necessarily support that strong connection, but there is some positive effects of feeding rumen-protected choline that I'll show. Отже, тварини, в яким згодовують раціони без холіну, часто розвивається жирова дистрофія печінки або накопичення жиру в печінці, тоді як використання захищеного від рубця холіну дозволяє зменшити ці прояви. So there's two papers that have done a meta-analysis of the research on choline. This graphic shows a number of studies, published studies, where those animals fed the rumen-protected choline had much lower liver fat compared to those that did not. So this reinforces the main effect of choline. Отже, ви бачите тут на графіку стовпчики зеленого і жовтого кольору. Це різні дослідження, тобто це було таке метадослідження, узагальнення проведених досліджень. Жовтий стовпчиком показані результати по рівень жиру в печінці, тригліцеридів в печінці, і саме у тварин, яким згодовували захищений холін, він був нижчий у всіх дослідженнях, ви це бачите. І це основна його дія.
This chart is a summary of this meta-analysis. They did not see strong or consistent effects on non-esterified fatty acids or beta-hydroxybutyrate, but choline supplementation for 22 days prepartum up through 57 days postpartum had significant improvements in milk production, energy-corrected milk, milk fat, milk protein, and efficiency of milk production. Узагальнюючи це дослідження, мета-аналіз, дійшов до висновку, що вплив на холіну на рівень метаболітів в крові, тобто неестерифікованих жирних кислот, а бета-гідроксибутирату, був непереконливий чи суперечливий. Десь він був, а десь не був. Проте вони встановили, що в основному в цих дослідах згодовували в середньому холін за 22 дні до, тобто в пізньому сухостої, і перший місяць після отелення. І вони побачили вірогідну різницю по надою, скоригованого за енергію молоком, по валовому надою жиру, білку і конверсії корму в молоко. So, how do we pull all this information together, and what are the key issues to address in preventing ketosis? Отже, як же ж нам все це зібрати докупи і визначити ключові моменти, на які нам особливо треба звернути увагу? So let's start with transition diet formulation guidelines here. Отже, давайте поговоримо спочатку про рекомендації з розробки раціонів для транзитних корів. First, we need to ensure that all transition cows have sufficient opportunity to consume a properly balanced diet. Перш за все, нам треба бути впевненими, що всі корови транзитного періоду мають можливість споживати дійсно збалансований раціон. So this is feed availability. All cows can eat at the same time during transition. Отже, це доступність корму. Всі корови мають мати можливість їсти одночасно. We need to provide a consistently balanced diet that addresses those issues of intake that we mentioned and the variability amongst individuals within a group. Отже, цей раціон має забезпечити постійну можливість споживати усіх корів транзитного періоду, враховуючи збалансований раціон, враховуючи відмінності у споживанні сухої речовини, про які ми говорили на попередніх слайдах, і враховуючи особливості окремих корів, тобто враховуючи те, що якісь із корів можуть сепарувати. So 3 important things. Minimize excess energy intake. 3 важливих пункти. Мінімізувати надлишок енергії. Ensure adequate or improved or better metabolizable protein intake. Забезпечити адекватний рівень, а краще високий рівень метаболічного протеїну. And ensure good calcium homeostasis. І забезпечити хороший кальцієвий гомеостаз. Then finally, we need to formulate the dietary nutrient density for the observed dry matter intake within your farm and compensate for that variation. І знову ж таки ми маємо розробити раціон з такою поживністю і скоригувати для того споживання сухої речовини, який дійсно є на вашому господарстві, і таким чином, щоб ми могли компенсувати варіації по споживанню сухої речовини різними коровами. And again, we want to try and increase the metabolizable protein content at that average intake to account for those cows that eat slightly less. Знову ж таки, ми маємо підвищити рівень метаболічного протеїну при середньому рівні споживання, враховуючи тих корів, які їдять значно менше. Other formulation guidelines, we want to control the dietary carbohydrate to meet the energy needs. We want to be less than 120% of the requirement, especially in that
far off dry period. If you're doing a 50 to 60 day dry period, those early dry off cows need lower energy. Отже, нам треба забезпечити таку кількість вуглеводів, щоб ми забезпечили потребу тварин в енергії, але не перевищили її. Особливо, якщо ми говоримо про раціони раннього сухостою. Тобто, якщо в нас сухостій складає 50-60 днів, перший період ранній сухостій, ми маємо мінімізувати кількість енергії, або точніше, не дати більше, чим треба. And so to control energy, one of the things we do is we can manipulate the dietary neutral detergent fiber. This is why we add straw to the diet. І для того, щоб контролювати надходження енергії або врегулювати його, ми можемо це робити за рахунок кількості нейтральної детергентної клітковини. Саме через це ми використовуємо солому в раціоні сухостійних корів. And so the amount of NDF that can be consumed decreases from the far off to the close up. So there's some recommendations on how much neutral detergent fiber as a percent of body weight. Отже, в пізньому сухостої корови мають споживати НДК менше, ніж у ранньому сухостої. Тобто від 0,6 до 0,9% маси тіла в пізньому і від 0,8 до 0,85% маси тіла в ранньому. Another thing to think about is the amount of starch in the diet. We don't want to see big increases in starch, no more than 10% increase in the starch from the close-up diet to the fresh cow diet. Також ми маємо контролювати рівень крохмалю, особливо перехід раціону пізнього сухостою до новотільних корів. Різниця має бути не дуже різкою і не дуже великою, тобто не більше, ніж 10%. By rapidly increasing that starch, you're going to induce potential ruminal acidosis. That's going to decrease dry matter intake, and then that's going to start you down this pathway of potential metabolic changes in ketosis. Знову ж таки, якщо ми різко будемо підвищувати кількість крохмалю в раціоні, це призведе до ацидозу. Ацидоз призведе до зниження споживання сухої речовини, і це запустить наш шлях до кетозу, до розвитку метаболічного захворювання. You should use some strategy to minimize disturbances in calcium homeostasis, use of anionic salts, or at least formulating for proper macromineral content, lower phosphorus, lower sodium, potassium, higher magnesium, and higher chloride. Отже, треба застосовувати певну годівельну стратегію для того, щоб мінімізувати порушення кальцієвого гомеостазу, тобто для профілактики гіпокальцемії. Якщо це не використання аніонних солей, то ви маєте, в будь-якому випадку, ви маєте, незалежно від того, використовувати чи не використовувати аніонні солі, контролювати вміст макроелементів. Нам необхідно забезпечити низький рівень фосфору, натрію та калію і високий рівень магнію та хлору. And then you utilize some of these nutritional supplements where you see a potential return on the investment. So niacin, choline, especially in situations where you have heavy body condition and you're working to reduce that body condition. Отже, в кормові добавки використовуєте в тому випадку, де ви можете очікувати на потенційну віддачу. Тобто, якщо ви бачите, що вкладені кошти вам повернуться, то ви можете їх застосовувати. У випадку з ніацином, холіном, якщо у вас дійсно багато жирних корів, ви бачите, що є з цим проблеми, тоді їх можна використовувати. So, the identified nutritional control points to help manage a better success for transition are the following. Отже, нам треба визначити годівельні контрольні точки для того, щоб знати, що в нас дійсно буде менеджмент нашого транзитного періоду успішним. So we want to minimize a drop in prepartum dry matter intake. Наша задача мінімізувати зниження споживання сухої речовини в пізньому сухостої. We want to provide adequate metabolizable energy, not excess, and adequate or better metabolizable protein.
Нам необхідно забезпечити достатню кількість метаболічної енергії, але не забагато, а також достатню кількість метаболічного протеїну або навіть вищий рівень метаболічного протеїну. We want to minimize the risk of hypocalcemia. Мінімізувати ризик розвитку гіпокальцемії. And we want to maintain a proper immune response, but also reduce inflammation. Також ми маємо підтримати нормальну імунну відповідь, щоб організм міг давати, і також зменшити запалення. So here are the common errors that I see as I visit farms and problem solve farms here. Отже, які поширені помилки я бачу, коли їжджу по фермах у раціонах пізнього сухостою? One is just overfeeding energy to the far off cows, incorporating too much corn silage or not having enough fiber in the diet. Це надлишок енергії для раннього сухостою, в основному це введення надмірної кількості кукурудзяного силосу і недостатня кількість клітковини. The other side is overdoing these controlled energy diets. They're either too bulky or too low in energy. We can go too low. Також зловживання підходом з контрольованим рівнем енергії, тобто коли раціон занадто об'ємний, і корова просто фізично не може його з'їсти, щоб забезпечити свою потребу енергії, або загалом в тому раціоні, який згодовується, енергії замало. Тобто ми не даємо корові ту енергію, яка їй треба. Another problem is allowing the cows to make decisions and sorting their diets. Ще одна помилка – це можливість корів сортувати. So you want to evaluate the chop length and bulky forages and the moisture content of the diet to try and minimize the sorting that the cows can do. Тобто для того, щоб прибрати цю проблему, нам потрібно оцінити чи перевірити і зробити правильною довжину різки об'ємистих кормів, а також ми можемо гратися з вологістю раціону для того, щоб корови не могли сепарувати. Another problem is inadequate metabolizable protein in the diet prepartum. Також недостатня кількість метаболічного протеїну в раціоні пізнього сухостою. Another one is not identifying changes in mineral content in the forages or other feeds, disturbing calcium homeostasis. Також відсутність контролю змін мінерального складу об'ємистих та інших кормів. Тобто, коли ми не аналізуємо наші корми, ми не знаємо, який рівень мінеральних елементів є, і таким чином ми не можемо бути впевненими, що ми забезпечуємо нормальний гомеостаз кальцію. We also need to recognize we focused today in this seminar on nutrition, but non-nutritional factors can break good diets very easily. І сьогодні протягом вебінару ми з вами фокусувалися саме на годівлі, на годівельних факторах, але негодівельні фактори можуть дуже легко зруйнувати просто прекрасні раціони. What I mean here is overcrowding, lack of feed availability, heat stress, many, mixing heifers and mature cows at inappropriate times, excessive pen moves. Отже, це можуть бути такі негодівельні фактори, як перенасичення груп, коли корм просто недоступний, тобто незабезпечення кормом на кормовому столі, це може бути і тепловий стрес, також змішування між собою первісток та старших корів, чи нетелей та старших корів у неправильний час, занадто велика кількість перегрупувань і тому подібне. So, bottom line here, ketosis can be managed through two major inputs. Отже, висновок сьогоднішнього вебінару, що кетозом можна управляти за допомогою двох основних факторів або двох основних підходів. First is the proper dietary formulation to address energy, protein, and calcium in these prepartum diets. Перше – це забезпечити
правильний раціон для того, щоб в нас була достатня кількість енергії, протеїну та кальцію перед отеленням. Notice I mentioned prepartum and not postpartum diets. Зважайте, я говорив саме перед отеленням, а не після отелення. And then second, management factors that address issues of intake and body condition during this transition period from pregnancy to lactation. І також це фактори управління станом менеджментом, які стосуються питань забезпечення споживання сухої речовини, а також контролю вгодованості у транзитний період. So with that, I thank you so much for your attention. I hope you find this information useful, and I look forward to any other further opportunities to work with you. Thank you very much. Отже, дякую вам за сьогоднішній вебінар. Я надіюсь, інформація, яку я вам показав, поділився, була для вас корисною, і я надіюся, що в мене буде ще можливість поділитися своїми знаннями з вами у майбутньому. Thank you so much, Robert. I have a few questions via Facebook translation, yes, because we have a live translation on Facebook now. And first question, what is the benefits or what is the best balance between NDF content in the ration and level of dry matter intake? Because when we increase the when we add extra straw to the ration, we know that we can expect really can expect decrease in the dry matter intake. Yes, that's correct. So NDF, as I showed in that one slide, is here. Let me go back to that slide. Yeah. So NDF certainly has an impact. And so we want to add NDF to the point to dilute our energy and control intake, but we don't want too much NDF because then that's going to reduce the intake and put those animals into negative energy balance. And so the recommendations there, as I said, what I would look at is NDF as a percent of body weight. For far off dry cows, I'm usually in that 0.8 to 0.9% of body weight. And for my close-up cows, I'm usually in the 0.6 to 0.8%. Мені перекласти відповіді питання? Так, будь ласка. Отже, питання стосувалося по кількості НДК у раціоні і у сухостійному періоді. І як Роберт зазначав, що нам необхідно забезпечити, за рахунок НДК ми можемо легко контролювати кількість енергії, яка надходить з раціоном, і таким чином збільшувати або зменшувати надходження цієї енергії. Але з цим треба гратися також обережно, щоб це був дійсно контроль енергії, а не причина того, що в нас буде падати споживання сухої речовини. І зазвичай споживання нейтрально-детергентної клітковини регулюється у відсотках маси тіла, які вони споживають. Для пізнього сухостою це зазвичай 0,6, 0,8 чи 0,9. Для раннього сухостою 0,8, 0,9, 0,95. Супер, дякую. And next question. If I work on the energy content in the ration, in the close-up ration and far off, and I pay attention on this cow that I have under level of dry matter intake, but I have some percent of the cow in the herd that really under, so more than average dry matter intake. What do you think? I should pay attention that I will overload this cow with energy?
increasing energy intake during the close-up period, the last 3 weeks, is not as critical. And there may be some beneficial effect, but if intake is higher than expected, then you would have to look at the starch content and the fiber content and adjust the diet to try and bring the intake down a little bit. Отже, питання стосувалося того, що якщо в нас в пізньому сухостої ми намагаємося контролювати енергію і є певна межа, але окремі корови споживають значно більше сухої речовини, ніж очікується, що нам з цим робити. І Роберт говорить про те, що надмірна кількість енергії у пізньому сухостої – це не наскільки велика проблема, як у ранньому сухостої. І якщо дійсно в нас є така ситуація, що ми розробили раціон, але значна кількість корів споживає значно більше, ніж ми розраховуємо, нам треба врахувати кількість крохмалю та клітковини в цьому раціоні і або підлаштувати ці раціони таким чином, щоб ми могли контролювати нормальне споживання, щоб забезпечити нормальне споживання. Yes, good, great. And third, and I think this last question, if I manage with energy, protein, and dry matter intake on the good level, but also I have some cases of ketosis on the farm, what is it, in your opinion, what is the top 3 of feed additives that I should pay attention for prevent ketosis? Yeah, so I would first start off with I believe you have a Menensin product, Kextone. That would be one. The amount of research that has been done with Menensin, we've done quite a bit here at Penn State and many other places in the world, and Yes, we have it. That pencils out very good, and is very good at the ketosis prevention process. Great. Go further, Yuri. Питання було, якщо я намагаюся контролювати повністю енергію, протеїн у пізньому, загалом в сухостійному періоді, але все одно в мене є певні прояви хвороби, то які кормові добавки ви б рекомендували для застосування? Роберт відповідає, що він згадував про різні кормові добавки, і він говорить про застосування монензину, що в дослідженнях у Penn State університеті вони побачили дуже позитивний результат використання монензину для зменшення проявів кетозу серед корів, яким застосовувались цей... Так, але він сказав про іншу річ, що найкращим поки що інноваційним рішенням в цьому є Кекстон, який, можливо, також є в Україні. Я сказала, що так. І ось, що цей продукт може допомогти. Окей. Але перш за все, це рівень енергії, рівень споживання і рівень протеїну, а потім всі інші кормові добавки. Менеджмент годівлі. Менеджмент годівлі. Yes, Robert, thank you. It is all of questions that we have today. During the webinar, we have had around 50 people constituency, so it's good to know that all of people also have opportunity to watch your webinar via a YouTube channel that will be posted after our webinar. Great, thank you. Thank you so much for your time and that you was with us today and for great information from your side. Thank you. All right, you're welcome and really appreciate the opportunity and look forward to some other options for us. Great, thank you. Дуже дякую, Роберт каже, дуже дякую за таку можливість і надіюся, що буде ще можливість провести для вас подібний вебінар.
So thank you very much, Robert, again. Так, дякуємо всім, хто був сьогодні з нами. 1,5 години, трохи більше 1,5 години часу для нас з вами. Я сподіваюся, що кожен з вас знайшов цікаву річ. Якщо у вас з'являться будь-які питання, або ви захочете отримати презентацію, будь ласка, пишіть нам, ми вам відправимо. Дякую всім і всім вдалого, мирного вечора. І бережіть себе, будь ласка. Так, Все, всім і до побачення. до побачення.